Цього року на острові Хортиця мають відновити аварійну будівлю музею історії запорозького козацтва. Споруда зведена на початку 80-х, розсипається на очах. Уже 6 років, як музей зачинений для відвідувачів. Тож, чи є перспективи знову побачити унікальні експонати, розкажуть наші кореспонденти. Це, знаєте, як село без церкви. Ось, село без церкви і так само наш заповідник без музею. Саме так, каже про музей запорозького козацтва історик В'ячеслав Зайцев. Зізнається, вже й забув, коли проводив тут екскурсії. Вже 6 років, вже руки чухаються провести всіма діорамами і всі хрести розказати про всі якоря. Ось, на жаль, вже... Це вже така ностальгія. Експозиція музею налічувала до 40 тисяч предметів давнини. Від кам'яної доби до часів Другої світової. І більшість із них були знайдені біля Хортиці. Як ось цей – унікальний меч часів Святослава Хороброго. Це випадкова знахідка. На сьогоднішній день в колекціях музеях в Україні таких мечей можна нарахувати на пальцях. Тобто їх дуже-дуже мало зберіглося. На превеликий жаль, на сьогоднішній день дані предмети – практично ніде не експонуються, тобто вони лежать в фондосховищах. І ми ці предмети не можемо показати відвідувачам. А все через помилки будівельників на початку 80-х, пояснюють тут. Тоді нарахували близько сотні конструктивних недоліків, та все-таки музей відкрили. Як наслідок, каже директор заповідника, фундамент просідає. Тобто ось один рівень, і ось просадка, тріщина, і просадка практично 20 сантиметрів. Дах будівлі, який є оглядовим майданчиком, руйнується, протікає. Саме тому в залах замість унікальних експонатів тазики для збору води. Споруда вже настільки морально і технологічно застаріла, що становить загрозу для життя людей. Саме через цю основну причину було закрито музей. Тому що були випадки, коли практично музей працював і зверху цієї висоти падали плити, оце обліцування. Реконструкція музею козацтва потребує 200 мільйонів гривень. Розраховують у цьому на державний бюджет. Може, ми запропонуємо потім, коли приведемо все це до ладу, щоб старшокласники з усієї України обов'язково мали можливість приїхати на Хортицю, відвідати її, ознайомитись з історією, традиціями нашого народу, тому що на Хортиця – це фактично генетичний код України. Історики сподіваються, що найближчим часом тут нарешті вже розпочнуть реконструкцію і не лише аварійної будівлі, а й усієї прилеглої території разом із величезним курганом. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Запоріжжя.